A few words in Ukrainian. Ми стоїмо пліч опліч із усіма, хто шукає миру. Ми виступаємо на стороні всіх, хто мусить чинити опір агресору. Ми солідарні із усіма, хто хоче жити у вільному та демократичному суспільстві. President Zelensky, we have been inspired by your courage and leadership and the courage of the people of Ukraine. Please, Mr. President, the floor is yours. Дуже дякую. Годан Дак, Theta Air, Володимир Зеленський і Кайну Гарді. Вдячний за можливість звернутися до вас сьогодні і в такому форматі. Це велика честь для мене виступати в Althингу, найстарішому парламенті вільного світу. І про що ще можу говорити зараз, як не про свободу, найдревнішу цінність, за яку боролися і продовжують боротися люди, за яку воюємо ми зараз в Україні. Пані та панове, Україна та Ісландія пов'язані насправді дуже тісно, наші культури добре знайомі одна з одною вже понад 1000 років. Наші предки легко знаходили спільну мову, і це прослідковується зараз і у нашій, і у вашій мовах. Ми живемо на різних краях Європи, в різних умовах природних, економічних, безпекових. Але ми цінуємо однакові речі і в Кайнугарді, і в Рейк'явику. Безперечно, свободу. Землю, якою володіємо по праву. І власну культуру, яка не лише показує нашу самобутність, виокремлюючи нас від сусідніх народів, але й зберігає для нас і для наших дітей зв'язок з усіма попередніми поколіннями. Усе це в Україні під російськими ударами. Що залишиться від України, якщо Росія буде успішною у своїй війні проти нашої держави? Російські окупанти несуть тиранію, яка не допускає жодної свободи. Вони хочуть привласнити нашу землю. Вони вже давно розповідають про Україну, що ми нібито не маємо права на самостійне існування. І вони хочуть стерти будь-які згадки про нашу культуру. Попри те, що наша культура має більш ніж тисячолітні коріння. Я знаю, як живуть у вашій країні, що запам'ятовується найбільше, так це ваша здатність в об'єктивно непростих і вимогливих природних умовах організувати соціальне життя так, щоб відчувалося щастя, щоб була достатня безпека для звичайних людей і щоб працювала справжня демократія. Коли бачиш ваші міста, бачиш ваші громади, коли бачиш ваших людей, бачиш ось саме це, як працює свобода, як працює культура. І який добрий результат вони дають на землі. В нашій частині Європи природні умови, вони об'єктивно легші, більше сонця, напевно, більше можливостей щодо сільського господарства, легші можливості для контактів між людьми. Нам не загрожують шторми в океані і виверження вулканів. Здається, що сама природа тут, у нас, в Україні, і у наших сусідів старалася допомогти людям. Але погляньте на повномасштабну війну, яка продовжується на нашій землі. Погляньте на те, що роблять російські військові. Навіть у таких комфортних умовах вони примудрилися створити пекло. Для чого? Це все дуже відверто. Щоб у нас ніколи не було демократії, щоб ми ніколи не мали незалежності, щоб нашу землю, нашу природу можна було використовувати всупереч нашим інтересам, щоб наші ресурси працювали на чужу державу
і щоб наші люди були просто мовчазною робочою силою. Я прошу вас звернути увагу лише на один показовий факт. Вже більше 500 тисяч наших людей депортовані в Росії. Їх змусили туди поїхати. У них забирають все. Забирають документи, їх лишають без засобів зв'язку. Їх відправляють у віддалені регіони чужої землі. Віддалені регіони Росії. Намагаються там асимілювати силою 500 тисяч депортованих людей. Це велика кількість. І ви знаєте, це більше, ніж загальна кількість населення вашої прекрасної країни. Надзвичайний масштаб жаху. Впевнений, ви знаєте про вбивство російськими окупантами десятків тисяч мешканців нашого міста Маріуполь. Впевнений, ви чули про воєнні злочини, які російська армія скоює проти наших цивільних людей, зокрема в нашому місті Буча. Куди б не прийшли окупанти в Україні, вони одразу починають шукати кожного і кожного, хто працював на нашу державу, хто служив в нашій армії. Шукають журналістів, шукають активістів, захоплюють представників місцевого самоврядування, тобто усіх, хто може боротися за свободу на своїй землі, на нашій землі. Заради того, щоб вільно жити, як того хочеться людям, як того хоче наш народ, кожен народ. Пані та панове, очевидно, що війна Росії проти України – це не просто намагання захопити одну країну і зруйнувати життя в ній. Ні, це посягання на свободу як таку. І тому для усіх вільних людей світу важливо, щоб наша країна не залишалась один на один в протистоянні з Росією. Важливо, щоб кожен народ допомагав. Я вдячний вашому народу за кроки, які ви вже зробили, зокрема, підтримавши санкції проти Російської Федерації. Я вдячний також за підтримку різного рівня, яку ви надаєте нашій державі. Але закликаю вас не зупинятись. Закликаю ваш уряд, ваших дипломатів, ваших людей бути адвокатами посилення тиску на Росію. Бути адвокатами свободи по всіх напрямках. Жодної торгівлі з тиранією. І в першу чергу потрібна відмова від російської нафти, нафтових сумішей і нафтопродуктів. Жодного фінансових зв'язків з тиранією. Жодної політичної допомоги тиранії. Неважливо, чи велика за розміром, чи мала держава, коли ми захищаємо свободу, має значення внесок абсолютно кожного. Ми в Україні безперечно віримо в перемогу. Робимо все, щоб вигнати загарбників і звільнити нашу землю і наших людей. Я не можу назвати час, коли це здійсниться, але ми вже готуємось до відбудови нашої країни. І щоб забезпечити по-справжньому вільне і комфортне життя, щоб гарантувати добробут нашим людям, ми запрошуємо наших друзів і тільки друзів взяти участь разом із нами в реалізації програми відновлення України. Я запрошую вашу країну, ваші компанії взяти участь у відбудові України, зокрема в енергетичній модернізації нашої держави, щоб ваш досвід енергоефективності допоміг також і нам, нашим людям. Я впевнений, вже скоро зможемо приступити до цієї роботи. Але спочатку захистимо свободу, нашу спільну свободу. Ми це зробимо. Дякую, Ісландія. Слава Україні! Дуже дякую.